Чоловік із жінкою їхали на власній автівці із селища Засілля до Миколаєва у пологовий будинок. Не доїхавши до міста, зупинились. Чоловік попросив допомоги у патрульних поліцейських, які були поруч, та сам прийняв пологи у дружини саме на цьому місці у машині. Полісмени Дмитро Рак та Андрій Гладченко жартома говорять, надавати домедичну допомогу їх навчали, а от приймати пологи – ні. Ми виконували свої службові обов'язки. До напарника, до Андрія Ніколаєвича, підійшов чоловік та повідомив, точніше запитав, чи вміє він приймати пологи у жінки. На що він був дуже здивований, тому що не кожен день задають таке питання, а точніше не кожен рік. От за 50 років несення служби таких питань і ситуацій не відбувалося. Чоловік повідомив офіцерам, що неподалік у машині в його дружини потуги, вона народжує. Поліцейські викликали швидку допомогу та принесли аптечку. Чоловік попросив матеріал, щоб перев'язати пуповину. Петрович швидко до машини взяв бинт, аптечку достав, надав чоловікові. І тут буквально за декілька хвилин приїхала швидка допомога. Ми перекрили рух для того, щоб вона швидше заїхала. Чоловік з дружиною направилися вже разом з лікарями до пологового будинку. Батькові, мамі, дитині побільше здоров'я. Да, терпіння, сна крепкого. Він їм ще пригодиться. Дуже пригодиться. Карета швидкої допомоги на місце приїхала, коли жінка вже народила. Приїхала, що вже жінка вже народила та сама дитинку. Дитинка така розова, гарнесенька, все. Вони її закутали, взяли і привезли роддом. Дівчинка народилась, така халюсенька, така розовенька. Поповину папа перерізав, все. Ми на носилочках жінку завезли в роддом, все. Не кровотечі, нічого не було, передали акушерам і далі вже вони там з нею займалися. В пологовому будинку про стан породіллі не розповідають. Нам вдалося зв'язатися з родичкою сім'ї Наталією Безбожною. Дівчина сказала, що спілкуватися ні мати, ні тато новонародженої дитини з представниками засобами масової інформації не хочуть. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.